Майже 2000 кілометрів і кілька кордонів здолав цей позашляховик, перш ніж підсилити 48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челібіджахана. Бійці наголошують, що цей «Мерседес» не призначений для роботи безпосередньо на передовій, але швидко доставлятиме поранених воїнів зі стабілізаційного пункту. Ця машина більше буде в жовтій зоні, спасати людям життя, вивозити з жовтої зони в больниці, ну і так далі. Ну, лучше нічого нету. Я надію, що вона спасе дуже багато життя. Запит на подібну автівку був актуальним з лютого, а щойно вдалося зібрати необхідну суму, волонтери громадської організації «Київ Defenders» зв'язалися з партнерами з німецької організації «Ukrainian Helfer». Пошуком позашляховика займався німецький волонтер і друг України Ральф Бернінгер. Не вагаючись, він здолав кількасот кілометрів до Людвігсгафена, щоб разом з другом Костянтином доставити необхідну автівку кримським штурмовикам. Это был 21:30, я позвонил и сказал, я сейчас сразу еду, я ездил как Михаил Шумахер, и посмотрел машина на 22:30 ночью вечером и купил машину на 23:30 ночью. Ну, мне это очень важно, потому что я считаю, что идея о том, что украинцы защищают и нашу свободу, это не просто слова, то есть я действительно понимаю, что это так, что если проиграет Украина, то придут к нам. Поэтому я защищаю в том числе и свои интересы. К сожалению, в немецком обществе, ну, меньшинство это понимает. Запит кримських штурмовиків на бойові колеса завжди актуальний, зізнається військовослужбовець із позивним «Хюрем». Для ефективного виконання кожної задачі потрібен свій транспорт. Завжди на війні це ті потреби, які по машинах, це пікапи, це якісь великі джипи, тому що ми вивозимо людей, ми підвозимо БК до наших хлопців, ми маємо їх евакуювати. Якби є квадроцикли, теж вони потрібні, пікапи потрібні для того, щоб можна було якісь установки на них поставити. Якби, і я думаю, я вважаю, що волонтери зараз нам дуже сильно допомагають в цьому. Волонтери «Київ Defenders» підтримують 48-й окремий штурмовий батальйон уже більш ніж півроку, розповіла CEO організації Іва Кошова. І каже, планують лише посилювати співпрацю із кримськими штурмовиками. Насправді, наша співпраця почалася в кінці минулого року, 23-го року, з передачі «Старлінків» цьому підрозділу, і ми тоді дізналися один про одного. Зараз доволі тісно спілкуємося, дуже класний підрозділ, вони молодці, вони працюють на таких напрямках, там, де мало хто працює, скажімо так, і ми раді їх підтримувати і плануємо підтримувати в майбутньому. Ми намагаємось допомагати більш ефективно, в тому сенсі, що як можна скоріше, як можна швидше передавати саме там, де палає. «Київ Defenders» утворилися після початку повномасштабної навали у 2022 році. Відтоді передали допомоги на понад 40 мільйонів гривень для майже 60 бойових підрозділів українського війська. Суттєвий напрямок у нас – допомога автівками, тому рахунок там вже йде на десятки. Ми розуміємо, що це такий самий розхідник, що він потребує ресурсів постійно. Але так само це і засоби зв'язку, це медицина, це підтримка генераторами, енергозабезпеченням, дронами, безумовно. Тобто все те, що ми можемо створити з нашими бізнесами, які підтримують соціально відповідальні підприємства, це з нашими європейськими партнерами, які долучаються до наших проєктів. Дізнатися більше про проєкти «Київ Defenders» можна за QR-кодом на вашому екрані. Там же доступні усі можливі способи допомогти організації і тим самим підсилити українських оборонців.